випускникам. Поріг так легко вам переступити, ви виросли і йдете в майбуття. Але ніхто не знає долі, як прожити, не куштували самостійного життя. Воно ж не мед, і легко не дається, та й доленька мінлива всякий раз. То злива враз, то сонечко сміється, але залежить в більшості від вас. Не жди даремно манної із неба, її не буде. Але не біда, самому у житті усе робити треба, бо під лежачий камінь не тече вода. Щоб мати щось, то треба заробити, трудитися щоденно повсякчас. З веселкою в душі учися жити, і буде щастя, буде все гаразд.